Про те, як відбувається пропуск гуманітарної допомоги за спрощеною процедурою митного оформлення, повідомив на брифінгу перший заступник Держмитслужби України Олександр Шуцький. Процедура дуже спрощена. Щоб ви розуміли, на даний час ми посилюємо кількість людей на митних постах для прискорення оформлення і допомоги благодійним організаціям з оформлення гуманітарної допомоги. Процедура спростилася. Я прошу ще ті компанії, ті брокерські організації, ці громадські, що вони обов'язково подивилися на сторінки Міністерства фінансів, може на сторінки Кабінету міністрів і на сторінки Держмитслужби, як виглядає декларація. Ви можете їх оформити в ручному режимі, наші співробітники будуть її вносити і в автоматизований формат. Можливі затримки вантажу багато благодійних організацій надають допомогу. Але якщо виникає ситуація, коли ви бачите, що груз стоїть достатньо довго з якихось причин, то оперативно давайте нам інформацію в наші відкриті канали, на Фейсбуці, то, що ми мали інформацію, і на сайті Держмитслужби стосовно такої можливої ситуації, ми дуже оперативно будемо на це реагувати. Також повідомили, що буде з конфіскованими на кордоні товарами. Це транспортні засоби, це товари харчування, які ми вже передаємо до Збройних сил України, ми передаємо до громадських організацій за листом військової адміністрації. Вже були спроби під виглядом гуманітарного вантажу завозити контрабанду. Ми попереджаємо, Державна митна служба попереджає і також військова адміністрація. Якщо раніше це був просто протокол стосовно порушення митних правил, да, і штраф, то на даний час, щоб всі контрабандісти, всі, хто хоче зараз наживатися на цій біді, попереджаю, товар буде конфіскований, і транспортні засоби також будуть конфісковані і передані до Збройних сил України або до військової адміністрації. Спрощений бланк декларації для ввозу гуманітарного вантажу, в якому є 10 позицій, опублікують сьогодні на сайті Міністерства фінансів та на сайті Державної митної служби України.